Маємо 2 тижні, щоб допомогти аеророзвідці смажити окупантів. Збираємо 500 000 гривень для проєкту «Ліга аеророзвідки 3.0» від «Повернись живим». Посилання на банку «Радіо НВ» в описі до цього відео. Триває спеціальний ефір на «Радіо НВ». Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Ставте лайки, бо що більше вподобає, то більше людей отримає важливу інформацію. Так працюють алгоритми Ютубу. Ну і зараз будемо говорити про найважливіші політичні та геополітичні аспекти життя. З нами на зв'язку політолог Ігор Рейтерович. Пане Ігорю, вітаю в ефірі. Слава Україні! Героям слава, доброго ранку. Найцікавіші події почали, значить, відбуватися на болотах сьогодні вже зранку. По-перше, московська біржа припинила торгувати навіть гонконгський долар. Були уже світлини про якісь величезні черги у обмінниках в Санкт-Петербурзі. Ну і цікава штука, тому що в інтернеті вже з'явилися оці скріншоти, коли деякі російські банки вже виставляють курси валюти. От вони хочуть купувати американський долар по 50 рублів, а продавати хочуть по 200 рублів. Уже навіть російські експерти кажуть, що ну такі рішення американські, бо це Сполучені Штати наклали нові санкції щодо фінансових установ, що це призведе до формування чорного ринку доларового і кількох паралельних курсів валют. А от це повпливає на населення тих міст, які поки що відчували себе спокійно і що війна у них десь далеко. Ну та ж Москва, Пітер, я думаю, що їм це зараз буде цікаво спостерігати. Насправді, в першу чергу, на ці міста це і вплине, тому що, по-перше, ці міста далекі від війни, і вони, ну, якби, не беруть особливо в ній участь, ну, враховуючи там невисокі темпи мобілізації, або, ну, власне, якісь там ініціативи, які з війною пов'язані. І другий момент, ці міста, ну, як правило, ну, і до війни, і навіть під час війни, вони характеризувалися найвищим рівнем життя, і там працювало дуже багато людей, які, ну, 100% звикли зберігати свої там якісь накопичення або вести якісь розрахунки власне у твердій валюті, і це не російський рубль. І тому для них, звичайно, ця історія буде мати дуже неприємні наслідки. Те, що там утвориться паралельний тіньовий ринок, це, як кажуть на Росії, і гадалки ні ходи, да? Тобто це піде дуже великими такими темпами, тим більше, що у Центробанку російського немає на сьогоднішній день реально якоїсь можливості цю ситуацію, по суті, втримати під контролем. Тому що ну, їм або викидати ті запаси, які в них там ще залишаються, або просто за всім цим знаєте, сидіти на березі річки і спостерігати, як там щось відбувається. Скоріше за все, вони таку позицію займуть, тому повернуться оті 90-ті роки, які вони не ну так не сильно люблять, ну принаймні Путін постійно про це говорить. Ну в тому, хоча б контексті, що буде такий паралельний чорний ринок, де всі ці обміни будуть відбуватися і будуть міняти, як правило, все готівкою, а не там навіть якимись іншими розрахунками. Ну це те, що до речі, повинно було відбутися ще на самому початку широкомасштабного російського цього вторгнення в Україну. Але на жаль, тоді певні моменти просто не були запроваджені. Ну добре, що хай пізно, але от зараз Сполучені Штати такі рішення прийняли, як ми бачимо, вони мають ну просто блискавічний ефект, і цей ефект явно не позитивний для Росії. Буде паніка потягне за собою певні якісь інші там речі. І для того, щоб втримати ситуацію, вони змушені будуть вдаватися до жорстких якихось там адміністративних заходів, що знов таки ну ніяк не покращить ситуацію, тому що значна частина росіян, які свідомо дистанціювалися від війни і думали, що вона їх не зачепить. Ну тепер вона от конкретно їх зачепить в такий спосіб. Ще одна цікава деталь у цих санкцій. Я думаю, що воно спрацює навіть цікавіше, ніж обмеження щодо Центробанку, щодо російської біржі, цього клірингового центру. Заборона на постачання IT-послуг, в тому числі для хмарних сервісів, і от програмне забезпечення, обслуговування, оновлення цього всього, і IT-шечка, на яку росіяни теж зав'язані. Я думаю, що для них ця історія потенційно теж буде доволі болючою. Ну, вона буде для них дуже болючою. Вони єдине зараз, ну, перший якийсь період будуть намагатися вийти з цієї ситуації, використовуючи, ну, фактично, піратське ПО. Ну, тобто, те, чим вони займаються багато-багато років, ну, крадуть якісь там технології, власне, на Заході, в першу чергу в Сполучених Штатах, ламають і це програмне забезпечення і намагаються ним якось там користуватися. Але тут є один нюанс. Все ж таки, за останні багато років, принаймні в державному секторі,
вони якби переходили на ліцензійні всі ці програми. В них були там і контракти підписані, да, і вони ж ці системи намагалися інтегрувати, власне, в західні системи. І для цього треба було брати, ну, саме ліцензійне програмне забезпечення. І тепер з цим дійсно будуть великі проблеми. Особливо те, що стосується оцих хмарних сховищ, тому що це така цікава історія. Вони знаходяться, ну, в будь-якій точці світу можуть знаходитися, да, хоча багато є там, звичайно, і в Росії, але для підтримки їх, ну, їхньої роботи, і треба постійно це програмне забезпечення оновлювати. І тому, скоріш за все, це призведе до певних проблем на Росії, ну, по-перше, з зберіганням всієї ті інформації, яка в цих сховищах знаходиться. І є другий момент. Тепер, коли вони почнуть, ну, щось там міняти, переходити від ліцензійного на неліцензійне і думати, або переходити, наприклад, до відкритого програмного забезпечення, таке є в світі, воно використовується, воно якби безкоштовне, але це неминуче потягне за собою, ну, два наслідки. Перший наслідок, на якийсь період, достатньо довгий, вони стануть надзвичайно вразливими для різноманітних там кібератак, в тому числі ззовні. І я думаю, тут вже наше головне управління розвідки дивиться за цією ситуацією, потирає руки і чекає, коли ж воно зможе пройтися там по російським ресурсам, як і так наші кібери регулярно роблять це достатньо на високому фаховому рівні. От вони чекають, коли вони зможуть це повторити. І другий момент, зрозуміло, що достатньо довгий період часу ці системи не зможуть нормально працювати, доки вони все це будуть налагоджувати. А навіть той рівень діджиталізації, який в них є, ну, він достатньо серйозний в тому плані, що вони будуть мати проблеми за відсутності нормальної організації цієї роботи. Тому тут також дуже далекосяжні такі наслідки, і наслідки явно не позитивного характеру. Плюс якась частина айтішників також подумає, як звалити з країни, втікти. От була перша хвиля, коли багато виїхало. Зараз, звичайно, це деякою мірою складніше зробити, але, ну, будуть шукати тоді варіанти, тому що тут їм просто вже в Росії нема чого ловити. Нема чого ловити. Давайте тепер про американсько-українську безпекову угоду. Анонсували, що її підпишуть саме сьогодні у Апулії, якраз на полях саміту групи Великої Сімки. Ну, це в Італії відбувається, туди має прибути президент Зеленський, там буде президент Сполучених Штатів Байден. Ну і от, значить, поки що, за інформацією від CNN, безпекова угода зобов'язуватиме Сполучені Штати протягом 10 років продовжувати навчання українських збройних сил, розширювати співпрацю, бла-бла-бла-бла-бла. Ну і консультації з Україною одразу після майбутнього нападу з боку Росії, щоб визначати подальші кроки. Тобто немає взаємозобов'язань про вступ американців у війну. Байден цього конкретно тримається і постійно на цьому наголошує. Але як ви оцінюєте пункти цієї, ну, поки що не підписаної, але вже найближчими годинами вона точно буде підписана, ця угода? Ну, вона достатньо стандартна. Ми маємо так, ну, схожі дуже угоди там з іншими країнами. Вони так, також вже понад десяток. Так, вони не містять також зобов'язань з боку цих країн, власне, виступати на боці України, ну, вступати на боці України в війну, яку там Росія в майбутньому теоретично може в черговий раз, наприклад, проти нашої країни розв'язати. Тому, ну, було б, мабуть, марно сподіватися, що в цьому контексті Сполучені Штати підуть далі і такі пункти там пропишуть. Тому це очікувана насправді історія. Тут головне подивитися, ну, вже більш детально на ті пункти, які там будуть, чи будуть там якісь, наприклад, фінансові зобов'язання. Ну, ту інформацію, яку бачив я, начеб там мова буде йти не про конкретні суми, а про наміри постійно, ну, ці суми шукати і виділяти, скажімо так, з боку Сполучених Штатів, там, в тому числі через механізм звернення до Конгресу для того, щоб він ці кошти шукав і, власне, відправляв Україні. Ну, з іншого боку, явно ця угода буде відрізнятися від деяких інших просто масштабом. Тому що ті ж Сполучені Штати можуть, ну, на порядок більше підготувати, допомогти підготувати українських військових, або передавати там якусь техніку, або здійснювати різноманітні програми моніторингу з точки зору проведення наших реформ, в тому числі в військовій сфері. Тому якогось великого прориву ми тут точно не побачимо, але для нас сам по собі факт угоди є важливим. Тому що, ну, чисто з інформаційно-пропагандистської точки зору, росіяни достатньо довгий період часу розганяли тезу, що ключовий союзник України з Україною ніякі угоди підписувати не буде, що американцям не до цього, вони вже там Україну кинули і так далі. Тобто, навіть, ну, з символічної точки зору це буде мати певне значення, і це в руслі всіх тих тенденцій, які в нас були раніше. Єдиний момент дуже важливий, ну, для нас головне, щоб
в інформаційному сприйнятті ці угоди і, власне, угода зі Сполученими Штатами не перетворилися на угоди, які є альтернативою НАТО. Тому що це, звичайно, не так. І взагалі не можна жодне порівняння проводити. Але, на жаль, я навіть такі меседжі вже починаю зустрічати у нас, власне, в нашому інформаційному просторі, що навіщо нам там зараз сильно зациклюватися на НАТО, якщо ми вже підпишемо півтора десятки таких угод, а в перспективі їх буде взагалі там щось більше 30, тобто навіть більше, ніж на сьогоднішній день країн входить, власне, до НАТО. І цього нам якби вистачить для того, щоб себе впевнено почувати. Це дуже погана історія, насправді, маніпулятивна, тому що ці угоди НАТО замінити ніяк не можуть. Для нас це просто додаткова можливість краще до вступу до НАТО готуватися. Отак, да, якщо можна сформулювати, і мати якусь додаткову підтримку від тих країн, які готові Україні допомагати. І зі Сполученими Штатами точно така історія. Ну і, власне, ще Сполучені Штати окремо працювали з лідерами великої сімки. Є вже повідомлення від Le Monde про те, що досягли лідери великої сімки домовленості про виділення 50 мільярдів доларів для України шляхом використання заморожених російських активів. Тобто і оця тенденція, нарешті знайшли якусь схему, можливо, я не знаю деталі, дослухалися до позиції Сполучених Штатів Америки, тому що якщо ви заморожуєте ті активи, які є на території Європейського Союзу, на кожні 6 місяців, то це не передбачувано. А давайте ви якось так їх заморозите, щоб ці відсотки, які накопичуються, там від 2,5 до 3,5 мільярдів щороку, щоб вони були прогнозовані, і таким чином можна буде їх надавати Україні. Оце рішення, мені здається, теж доволі важливим. Ну, воно етапне, оскільки про це говорили достатньо давно. Тут дійсно позиція Штатів відрізнялася від позиції Європейського Союзу, і там ще деякі неузгоджені речі залишаються, що хвилює просто європейців, оскільки ці кошти зосереджені переважною більшістю, власне, в Європі, в Європейському Союзі. Вони бояться, що якби ключову відповідальність за це будуть, власне, вони нести. Тому що логіка така, ми даємо зараз Україні там кредит 50 мільярдів, Україна гасить цей кредит за рахунок от якраз коштів від цих заморожених активів. Тобто ми нічого там з власного бюджету не платимо. Ну, зручна для нас ситуація? Зручна. У нас тут живі гроші, а їх будуть собі європейці там поступово покривати за рахунок от цих активів. Але от у європейців яке побоювання залишається? А що буде, якщо, наприклад, там в якийсь період вони не зможуть покрити ті виплати, застопориться там деякою мірою ситуація, чи якісь там інші зміни відбудуться? Тобто вони шукають зараз варіант, чи прийдеться їм напряму тоді включатися і ці кошти покривати. Але в цілому те, що політичне рішення там є, і дійсно з посиланнями на Єлісейський палац були такі заяви. Це дуже добре. А тепер головне, щоб воно знайшло вже практичне, скажімо, таке опрацювання. Була представлена конкретний механізм, за допомогою якого це буде реалізовуватися. Ну і головне тут не відтягувати, щоб ми ці кошти почали швидше отримувати. На що вони там будуть витрачатися? Головна там ставка робиться, власне, на відбудову. Ну це також, в принципі, непоганий варіант. Хоча, я думаю, можливо, нам буде сенс потім переговорити з нашими партнерами, щоб частину цих коштів Україна могла витрачати, наприклад, власне, на національну безпеку і оборону. Якщо для нас такі питання, вони точно ж є на сьогоднішній день актуальними, а не виключно там на відбудову. Але тут є чисто ідеологічний такий момент. От країни Великої Сімки, більшість країн, вони вважають, що краще виключно на відбудову. Чому? Тому що це забере у Росії оцей козир, що ви там, значить, фінансуєте війну і так далі. Ми скажемо, ні, ми фінансуємо і підтримуємо з вашими коштами виключно відшкодування тієї шкоди, які ж ви самі, скажімо, заробили. Але це вже деталі. Якщо там є політичне рішення, воно точно буде оформлено в якийсь власний документ, і, можливо, його підписання чи оголошення ми вже почуємо от паралельно з підписанням угоди з Сполученими Штатами Америки. Ну, тобто це може відбутися навіть сьогодні. Ще одна цікава деталь про таке зрушення. Це заява генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга. У нього таки не склалася ідея окремого фонду на 100 мільярдів доларів для України. Не склалося і не склалося, там не дійшли згоди, але дійшли згоди з Віктором Орбаном. Він спеціально про це розмовляв з прем'єр-міністром Угорщини, мається на увазі пан Столтенберг, і Будапешт тепер не блокуватиме надання допомоги Україні з боку Альянсу. Але угорські гроші і угорські люди не будуть використовуватися для підтримки України. Ну, тобто Орбан зберіг обличчя, це йому
йому так дали можливість зберегти обличчя, що він же виступав проти допомоги Україні. Ну так все, ви Угорщина і не допомагайте Україні. Але і решту країн Альянсу не змушуйте щоразу примушувати вас виходити попити кави. Тут якось отак це виглядає. Ну це як компромісний варіант виглядає. Орбану важливо було утримати таку позицію, яку він зміг вигідно продати своєму електорату. В принципі, він цю позицію утримав. Оскільки ми якби не беремо в цьому участь за межами Альянсу, але і ми не будемо блокувати жодні інші ініціативи, які НАТО буде приймати щодо України. Але, знаєте, от на стратегічну перспективу Орбан насправді зробив собі постріл в ногу. Тому що те, що вони так мило поспілкувалися з Столтенбергом і, власне, зробили ці спільні там заяви і окремі заяви, і все це було з такою великою повагою, це не прибирає, тим не менше, одного дуже важливого факту. Орбан сформулював цю ідею, і він говорив про це прямим текстом, як ідею, що Угорщина не буде брати участі в будь-яких діях поза територію Угорщини, в будь-яких діях Альянсу. Тобто там мова не виключно йшла про Україну, а він це вивів такий більш загальний принцип. А чому він зробив собі постріл в ногу? Тому що він таким чином в черговий раз продемонстрував НАТО, що якщо, наприклад, мова піде про якусь іншу країну НАТО, Угорщина займе, по суті, таку ж саму позицію, яка буде суперечити 5-й статті статуту. Що, ну, тому що ця ж така стаття і передбачає дії за межами окремо взятої країни на підтримку іншої країни, яка є членом НАТО. А Орбан, по суті, підважив цей самий принцип. Він зробив, звичайно, це через призму України, але мова йде саме про це, що якщо ми приймаємо якось колегіальне рішення, то навіть ті, хто проти, вони коряться, ну, волі більшості, і цю ідею підтримують. Він його певною мірою підірвав. І я думаю, що Угорщині це аукнеться обов'язково. Тому що інші країни для себе зробили певні висновки, і ці висновки, ну, вони явно не на користь підуть Угорщині. Тобто, ну, поки її... Ну, принаймні, так, знаєте, Угорщині, в якій все ще головує, да, і прем'єр-міністром є Віктор Орбан. Можливо, за іншої влади ситуація і поміняється. Дуже дякую, що підключились до нашої розмови. Дуже дякую за ефір. Політолог Ігор Рейтеров, шановні, був з нами на зв'язку. Зараз будемо йти на коротку паузу, але до того у мене є кілька секунд, щоб повідомити вам дуже важливу інформацію. Отож, шановні, маємо 2 тижні, щоб допомогти аеророзвідці смажити окупантів. Збираємо 500 000 гривень для проекту «Ліга аеророзвідки 3.0» від «Повернись живим». Посилання на банку ви знайдете в описі до кожного відео на YouTube-каналі «Радіо НВ». Отож, долучайтеся, підтримуйте, це важлива штука. Зараз справді робимо коротку паузу. Далі у нас будуть новини, ну і після новин продовжимо спеціальний ефір. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.